Щоб приховати сліди злочину, убивця відтягнув тіло жінки до закинутої хати неподалік. А місцевий школяр, коли прийшов сюди назбирати горіхів, не очікував побачити жахливу картину. Свою мертву сусідку хлопчик стрімголов кинувся до батька та повідомив, що знайшов. Я зразу туди прибіг, і все, не бачу, що лежить тіло мертве вже. А ви побачили, що ваша сусідка? Зразу я й не впізнав її, тому що там все в крові залято було. Я навіть не зрозумів, що вона там. Листям просто трохи прикидана, так була, да і все. Ну, вона, видно, крепше була закинута, але вітер, видно, трошки роздув. Дуже ізуродована, побита, щелепа в неї, зуби вибиті, ребра поломані. Це мені дочка її наговорила, Оксана. І так дуже ізуродована на лиці. Дуже там, ну, страшне це так. Жорстокого вбивцю шукали недовго. Як з'ясувалося, 22-річний молодик на тяжкий злочин пішов, аби приховати сліди крадіжки. Посеред ночі злочинець заліз до пенсіонерки в будинок через квартирку у вікні. Жінка почула шум та прокинулася, але ненадовго. Металевою трубою, зі слів сусідів, він наніс їй смертельні удари. Уже непритомно заніс до сусіднього закинутого обійця. Там добив і намагався вкинути у криницю. Але щось пішло не так. Страшно, бо я навіть вам скажу, що ввечері не боїся вийти на вулицю, навіть якоїсь води внести чи ще що-небудь, то страшно. Убивство пенсіонерки тепер усіх на устах. У селі не можуть повірити, що життя Лідії так зухвало забрали. Працювала у бригаді, бурки робила, бурки в госпі, колотки робила. І на фермі робила, пошли на пенсію. Жінка хороша, дуже хороша жінка була. Любила дітей своїх, вважала. Яка жива, любила життя. Моя коліжанка, бо я такого далі живу, на хори ходила, співала в церкві. Ми з нею ходили, весь час співали на хорах. Тяжко, ми це такі пережили дні. Страшно. Страшний похорон був. Убивцю в селі не раз бачили, кажуть про нього як про волоцюгу. Він тут не тутешній, а прибився до села через стосунки із місцевою дівчиною. Не наш житель, не нашого села, він Дубинського району вроді. От тут вони різали, виїхали в село, такі дерева, там вони різали ці дерева і залишилися. Тут він залишився, тут він жив тут недалеко. Селяни вже знають, що злочинець забрав із будинку вбитої ще трохи грошей. Усі ці обставини мають перевірити слідчі міліції. Особа 93-го року народження без постійного місця проживання раніше притягалась до кримінальної відповідальності за вчинення крадіжок і відбувала в крайніх місцях позбавлення волі. Тамтешні жителі звертаються до дільничного. Простежити за тим, що відбувається у селі. Кажуть, у старому корці, який розташований всього за кілометр від міжнародної траси Київ-Чоп, завжди повно різних зайд. Що накоять вони наступного разу, невідомо. І ця невідомість лякає людей.